Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про особливості укладення шлюбу та розлучення під час воєнного стану. В гостях нашої студії – головна юристка відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації надавачів регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Анастасія Міхлевська. Вітаю вас. Вітаю. Тема актуальна, тема важлива в наш час, і знаємо, що є певні зміни. Якщо можна, я почну зі статистики. Маємо її з офіційних джерел. За перші 6 місяців 2023 року українці зареєстрували на 17% менше шлюбів, ніж минулого року. Натомість розлучень побільшало на третину. Як повідомляє Open Data Bot, цьогоріч лише на Харківщині та Сумщині побільшало реєстрації шлюбів відносно відповідного періоду торік. Суттєве зменшення кількості реєстрацій спостерігається на Запоріжжі та Дніпропетровщині, яка торік була беззаперечним лідером по кількості нових родин, маємо мінус 34%. У 2023 році за кількості шлюбів знову, як і до повномасштабного вторгнення, лідирує Київ за півроку, що на 5% менше до показників минулих років. Дніпропетровщина ж спустилася лише на другий щабель. Водночас за півроку поточного ми маємо 10 139 випадків розірвання шлюбу. Це на третину більше, аніж за відповідний період торік. В аналітиці йдеться, що за кількістю розірваних шлюбів цьогоріч знову лідирує столиця. Їх кількість зросла майже вдвічі. Разом із тим, на Дніпропетровщині кількість розлучень побільшала на третину – 1248. Таким чином, наша область на другому місці після столиці за укладанням шлюбів і за розлученнями. Пані Анастасію, які ж особливості зараз укладання шлюбів, чи є якісь зміни у законодавстві щодо укладання шлюбів і їх розірвання, обумовлені саме воєнним станом? З моменту повномасштабного вторгнення, з 24 лютого 2022 року, укладення та розірвання шлюбу зазнали змін саме укладення. Розірвання залишилось поки що незмінним, а от до укладення з'явилась така функція, як дистанційне укладення шлюбу. Це ось такі відповідні зміни. Давайте докладніше про особливості саме укладення шлюбів під час війни. В чому ж це проявляється? Загалом в нас є дві зміни. Це дистанційне укладення шлюбу, а також пришвидшене. Пришвидшене ми з ним, в принципі, знайомі вже досить давно. І пришвидшеним шляхом можуть піти будь-який громадянин України, яким виповнилось 18 років, які є громадяни України, і вони можуть подати заявку через портал «Дія», сплатити відповідні адмінзбір і вибрати час, дату, формат і прибути. Вже через добу в них буде шлюб укладений. Підставами для укладення пришвидшеного шлюбу в нас може бути вагітність, переїзд або загроза життю і так далі. А стосовно дистанційного, то дистанційний в нас укладається на підставі статті 32 Сімейного кодексу України для окремих категорій людей. Це в нас стосується військовослужбовців ЗСУ, якщо це СБУ, Державна прикордонна служба або Нацгвардія, Державна охорона, співробітники системи охорони здоров'я або особовий керівний склад антикорупційного бюро. Це загальний такий перелік. І як заключається в нас дистанційно? Так, дуже цікаво. Багато ми по новинам зараз бачимо, що ця процедура існує, що ця процедура працює, а як саме, роз'яснень, в принципі, я ніде не бачила. І що потрібно робити, який взагалі так, алгоритм крок за кроком, як дій робити для осіб. Це стосується, якщо люди хочуть укласти шлюб, і хтось з них підпадає під ту категорію, яку я вже зазначила, там може бути присутній лише один наречений або наречена. Там це в місці реєстрації? Місці реєстрації, це мається на увазі, якщо, наприклад, він військовослужбовець, або вона військовослужбовець, жінки теж у нас зараз є військовослужбовцями. І ця особа, наречена або наречений, звертається до свого командира або до свого керівника відповідного підрозділу з відповідною заявою, надає документи, це паспорт, код, і керівник
цього закладу, він виступає як він засвідчує справжність підпису одного з нареченого. Ну і, звичайно, з нашими технологіями відеозв'язку наречений може підключитись і заключити відповідний акт. Це називається акт про укладення шлюбу. Його засвідчує керівник даної установи або командир і своїм підписом і печаткою відповідно. Угу. Якщо це, наприклад, лікарня, ну ті, хто в системі охорони здоров'я, то керівник засвідчує своїм підписом і відповідною печаткою, якщо вона є. Далі даний акт направляється до державних органів РАЦУ або Міністерства юстиції для того, аби внести в реєстр, і даний шлюб вважався законним. І вже на підставі цього акту або РАЦ, або Мін'юст після внесення даних видається свідоцтво про укладення шлюбу. Скільки може тривати ця процедура, щоб вже визнали законним цей шлюб? Шлюб у нас за загальними правилами укладається не раніше, ніж 30 днів, але оскільки дані особи, дана категорія має право на пришвидшену, то протягом доби, але я думаю, на практиці це трішечки затягується, але не більше одного місяця. Ви на початку зазначили, що за певних підстав діє дистанційна реєстрація шлюбу без нареченого чи нареченої. Оці підстави треба десь прописувати, вказувати, в відповідному документі якось подавати і аргументувати? Ні, це стосується лише окремої категорії населення, яку я вже зазначила. Тобто, якщо ви є військовослужбовцем, працюєте в СБУ або в прикордонній службі, то це вже є підставою. І ви хочете укласти шлюб, то ваш статус вже є підставою для укладення дистанційно. Зрозуміло, дякую. Як відбувається підтвердження саме шлюбу і занесення даних до державного реєстру? Як я зазначала, що підтвердження в нас є акт на про укладення шлюбу, який засвідчує керівник своїм підписом, також печаткою, і направляється даний акт до відповідного територіального органу РАЦУ або Міністерства юстиції. Звичайно, що на практиці ми розуміємо, якщо це військовослужбовець і він з командиром знаходиться десь на окупованій території або десь поблизу, то даний акт буде направлятись до найближчого територіального органу, який працює, який зможе внести відповідні зміни. Тому що РАЦ в нас, в принципі, працює і незалежно від місця реєстрації, проживання, ми можемо піти і звернутися до РАЦУ за зміною прізвища, розірвання, укладання шлюбу. Тому в цьому випадку це набагато простіше. Тобто це не тільки для військовослужбовців і окремих категорій населення, а й для всіх людей. Тобто під час війни територіального такого розподілу прив'язки до місця розташування не має? Ні, немає. У нас є електронне все ж таки і звернення, і місцеві органи виконавчої влади, вони все ж таки спілкуються вже в електронному вигляді, і тому всі роблять запити. Тому тут немає складності. Так. Пані Анастасія, що змінилось у розірванні шлюбу під час воєнного стану? Як ця процедура зараз відбувається? Стосовно розірвання шлюбу, то наразі воно в нас не змінилось. У нас, як і завжди, за загальними нормами законодавства є два варіанти розірвати шлюб. Якщо ви подружжя і у вас немає спільних неповнолітніх дітей, ви можете звернутися до органів РАЦУ. Звичайно, це стосується, коли це волевиявлення обох. Якщо ж одне з подружжя не хоче розривати шлюб, то потрібно вже через суд. І якщо у вас є спір стосовно розподілу майна. І другий варіант – це в нас через суд. Тобто одна особа подає до суду позовну заяву про розірвання шлюбу, якщо є діти. Також ще хочу зазначити, що якщо в подружжя є неповнолітні діти, в них є варіант розійтись тільки через суд. Проте вони мають пам'ятати, що вони не можуть розірвати шлюб навіть через суд протягом року. Тобто, коли дитині немає року, суд не буде навіть відкривати цю справу, і тому що це суперечить
шкодить правам дитини. І, на жаль, були в нас такі випадки в системі БВПД, коли люди приходять, хочуть розійтись, там дитині 6 місяців, ми пояснюємо, що ні. А от коли дитині вже там рік, то вони вже і розходитись не хочуть. Буває так, дійсно. Скільки може затягнутися цей термін? От є межа, максимальний термін розірвання шлюбу от законодавчому рівні? Все це йде в нас індивідуально. В кожного є випадки від кожної справи. В мене, наприклад, особисто з моєї практики була справа, яка в нас тривала аж майже 2 роки. Тобто у нас був суд першої інстанції, суд другої інстанції, і знову нам повернули на суд першої інстанції. Але за загальними правилами від 2 до 6 місяців. Ще ми маємо розуміти і пам'ятати, що суд може надати нам за бажанням одного з подружжя термін на примирення. Примирення в нас прописане в Сімейному кодексі України, а також Цивільно-процесуальному кодексі. І таким чином, за внутрішнім переконанням, суддя може дати за клопотанням одного з подружжя термін від 2 до 6 місяців. Виноситься ухвала відповідно, що поки що суд в нас перерва від 2 до 6, там буває 2 місяці, суд може дати 4 місяці, 5 там і 6 місяців. 6 місяців це граничний строк. Тому, в принципі, загальних строків як такового немає. Все в індивідуальному порядку, потрібно це розуміти, тому що розірвання шлюбу – це досить таке питання дуже специфічне, напевно, і ми маємо розуміти мотиви кожного з подружжя. Можуть бути і ненормальні мотиви, якісь там затягнути, зробити зло і так далі. А є просто люди хочуть як можна швидше. Тому це залежить, напевно, від подружжя, як вони хочуть розійтись. По-доброму, якщо це по-доброму, то я, напевно, скажу 2-3 місяці, через суд можна розійтись. А якщо ж ми говоримо про органи РАЦУ, то протягом 1 місяця органи РАЦУ вас розведуть і все, вам призначається дата та час, ви приходите, забираєте свідоцтво про розірвання шлюбу і на цьому все. Дякую, зрозуміла. Під час воєнного стану чи можливе розірвання шлюбу в зоні бойових дій та на окупованих територіях? І якщо це можливо, то як це відбувається? Стосовно окупованих територіях, ну і взагалі люди або подружжя, які знаходяться, я хочу навести, напевно, 3 приклади. Ось, наприклад, ми візьмемо подружжя, в нас одна сторона знаходиться на окупованій стороні, на окупованому території, а інша – за кордоном. На жаль, дані особи зможуть розійтись тільки на території України і тільки через суд. Друга ситуація, коли обоє знаходяться на території окупованій, і вони мають бажання розійтись, вони розходяться за тими законами, які в них там діють. На території України вони діяти не будуть, і все рівно їм потрібно буде розривати шлюб на території України за законами України. Тому тобто, тут якщо вони виїхали з окупованої території, вони все одно будуть одружені, навіть якщо вони там так, за їхніми так, законами, скажімо так, розійшлись. Ну, буде в них свідоцтво якесь незрозуміле, але на території України і в реєстр. В нас воно не внесено, ну і відповідно воно в нас не діє. І їм потрібно буде пройти цю процедуру вже у нас на території України через органи РАЦУ або через суд. І третя ситуація, коли, це, напевно, найлегша ситуація, коли одна сторона з подружжя знаходиться на окупованій території, а інша сторона на території України. Відповідно, одна сторона просто звертається до суду, тому що друга не може приїхати до органів РАЦУ і подати заяву, тобто це не волевиявлення. Ну і суд протягом там 2 до 1,5 року вас все ж таки буде змушений розвестись, якщо хоч одне не з подружжя, має таке волевиявлення. Не може суд суперечити, ну, другий хоче з тобою жити, а ти ні. І тому все рівно суд буде вимушений винести рішення про розірвання такого шлюбу. А як щодо того аспекту, що в дії можна одним кліком розлучення отримати?
Ну, ось в дії, так. Ще нещодавно це в нас таке нововведення, що ми можемо і одружитися в дії, і розвестися в дії. Але я хочу сказати, що дія в нас – це все чудово, але на практиці інколи вона все ж таки якісь дані то не заносить, то ще щось, і тому тут є проблема. І я зараз розповідаю про більш класичні методи, до яких ми звикли. Але, в принципі, так, через дію це теж можна зробити. Розуміла. За кордоном чи можливе розлучення таке ж теж на відстані? І якщо так, то як? Якщо, наприклад, подружжя знаходиться, знову ж таки, на законних підставах, хочу зазначити, не ті, хто в нас втекли за кордон, а ті, хто знаходяться на законних підставах, вони можуть звернутися вдвох до консула України з відповідною заявою про розірвання шлюбу, з паспортом, кодом і оригіналом, обов'язково оригіналом свідоцтва про шлюб. І в консульство потім їх розведе спокійно і все. Якщо ж ми говоримо про осіб, які знаходяться, як зараз, напевно, більшість населення, дружина з дитиною або просто дружина знаходиться за кордоном, а чоловік знаходиться на території України, то в такому випадку теж через суд. Ця практика буде працювати через суд. Через дію воно не запрацює, тому що одна сторона в нас за кордоном, і це офіційне підтвердження, і тому якби тут воно так працювати не буде. Зрозуміло. У новинах доволі часто розповідають про весілля військових, звісно, мало говорять про розлучення, але вони також, на жаль, трапляються. Тож давайте зупинимось на особливостях укладення і розірвання шлюбу саме з військовослужбовцями, окрема категорія під час воєнного стану. Стосовно укладення, ми вже, в принципі, поговорили, все обговорили, там все більш-менш ясно. Стосовно розірвання, то, на жаль, ніяких винятків законодавство не придумало. Знову ж таки, варіанти два – це розірвання шлюбу або через органи РАЦУ, або через суд. Якщо ми візьмемо військовослужбовця, який знаходиться в зоні бойових дій, він працює і він не виходить на зв'язок, він не може цього робити, то відповідно потрібно, ну, жінка може подати до суду. І він може цього навіть не знати, не дізнатися. І, як то кажуть, його розведуть без нього, і плюс ще дуже часто трапляється стягнення аліментів. І таким чином військовослужбовець, на жаль, не може захистити свої права. Тому я дуже всім раджу, все ж таки, в наш час технологій, я раджу заходити інколи на сайт судової влади і перевіряти себе через прізвище, ім'я по батькові, виводити, там все дуже просто, доволі просто, або вам може прийти в дію. Проте дія в нас не в кожного є, і дія приходить вже тоді, коли є ухвала. А на сайті судової влади ми можемо перевірити себе на стадії, коли позов тільки подано. Тобто буквально на наступний день вже в реєстрі видно, що хтось на вас подав до суду. Але ви про це можете не дізнатись. Ви про це, військовослужбовець, наприклад, може про це дізнатись там, через сестру або через батьків, тому що він зареєстрований. І по місцю реєстрації, наприклад, прийшли відповідні документи суду, судова повістка і так далі. І тому на практиці військовослужбовцю, якщо він все ж таки дізнався на стадії не рішення, а коли справа тільки розглядається, то я думаю, йому потрібно відкладати. Ну і, звичайно, краще звернутися за правовою допомогою. Це може бути або на платній основі, або звернутися до системи БВПД, до бюро, або до місцевого центру, до будь-якого. Знову ж таки, ми не прив'язуємось до місця реєстрації, до місця проживання. Ми звертаємось до будь-якого, і на будь-якій території України військовослужбовець може отримати як первинну правову допомогу, так і вторинну правову допомогу. Тим паче, що військовослужбовцям безоплатна вторинна правова допомога, а це саме судові провадження, вони є безкоштовними. І, звичайно, що військовослужбовець може звернутись до нас в центр, і вже адвокат або юрист буде супроводжувати його справу. Ну і вже потрібно буде в індивідуальному порядку вирішувати це з кожним, тому що є різні відносини у людей і так далі.
Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про особливості укладення шлюбу та розлучення під час воєнного стану. В гостях нашої студії була головна юристка відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надавачів регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Анастасія Міхлевська. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».